події в Україні та світі дізнатися в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Не витримав. У Харкові обвалився міст над залізницею. Що спровокувало аварію та скільки часу знадобиться на ремонт? Покращу долю. Дедалі більше молоді їде за кордон на заробітки. Що шукають та чи планують повертатися? Час домовленостей. Лідери країн Великої Сімки провели перші переговори. Наскільки успішно та чи згадували про Україну? Плата за кохання. Герхард Шредер може втратити солідну суму через свою п'яту дружину. Які пікантні подробиці оприлюднив її колишній? На передовій сьогодні неспокійно. Наші вояки потрапили під ворожий обстріл. Четверо бійців зазнали поранень. Один із них помер у лікарні. Інші постраждалі перебувають під наглядом медиків. Загалом бойовики били по українських позиціях 7 разів. У хід пішли гранатомети, кулемети, снайперська та стрілецька зброя. Найбільше провокацій на Донеччині, як поблизу самого Донецька, так і на Маріупольському напрямку. На Луганщині супротивник відкривав вогонь двічі у районах Шумів та Золотого. Автомобільний міст обвалився на околиці Харкова. Це сталося на ділянці об'їзної дороги, що проходить над залізницею. Поліція відкрила кримінальне провадження. Докладніше про надзвичайну подію та ситуацію з мостами в Україні у матеріалі. Частина шляхопроводу поблизу Харкова провалилася близько 9-ї ранку. Зруйнована опора прольоту. Ніхто не постраждав. Цей міст збудували 42 роки тому, а 2018-го після експертизи постановили, він не належить до аварійних. В автодорі кажуть, руйнування могла спровокувати перевантажена фура. Ваговоз, мовляв, спричинив удар, від чого плита, що тримала дорожнє покриття, зсунулася і обвалилася. Міст відновлюватимуть після експертизи. Наразі машини прямують в об'їзд. До розслідування обставин події підключилася і поліція. Разом з тим, за словами Олександра Кави, радника голови «Укравтодору», в Україні немає єдиного органу, що відповідав би за усі мости в країні, немає єдиної статистики. На балансі «Укравтодору» 6 тисяч мостів, 1000 знаходяться в аварійному стані і ще 2500 потребують ремонту. Ще близько 10 тисяч мостів перебувають на балансі областей і міст. Більшість із них залишилися в Україні ще у спадок від Радянського Союзу, а терміни експлуатації вже добігають кінця. Крім того, Мінінфраструктури оцінює зношеність об'єктів інфраструктури країни у 90%. Утім, згадують про це після надзвичайних подій. На Дніпропетровщині дощанто згоріла церква. Пожежа сталася близько 4-ї ранку у Кривому Розі у храмі Бориса і Гліба УПЦ. Полум'я швидко поширилося і вже за кілька хвилин палала вся будівля. Більше як 10 пожежників 2 години не могли приборкати вогонь. Ліквідували загоряння лише після 7-ї ранку та врятувати нічого не вдалося. Люди внаслідок пожежі не постраждали. 2,5 мільярди гривень – саме стільки торішній бюджет України недоотримав через тіньовий ринок цигарок. Тож, як шахраї обходять закони і які шляхи вирішення проблеми – про це у матеріалі. Куріння шкодить здоров'ю, а контрабандних цигарок – ще бюджету, переконують у Мінфіні та МВС. Тільки за 2018 рік державний та місцеві бюджети надрахували 2,5 мільярдів гривень. Для порівняння, цифри за 2019-й майже стільки ж заклали на безпеку доріг, трохи менше – на житло для військовослужбовців. Тож звідки аж така недостача? Перша проблема – це, звичайно, надходження контрабандним шляхом транзитних сигарет в Україну і вихід їх в Європу. Однак не контрабандою єдиною. Ще одна лазівка тютюнових магнатів – чорний облік продукції. Підприємства реального сектору економіки, що здійснюють оптову торгівлю тютюновими виробами, у своєму бухгалтерському обліку абсолютно не відображають велику частину фактично реалізованих кінцевим бенефіціаром, тобто покупцям продукції за готівковий рахунок. Цей обсяг товару документально оформляється як оптова реалізація. При цьому у бухгалтерському обліку підприємств з ознаками ефективності подальше оформлення реалізації тютюнових виробів не проводиться. Це одна з частин взагалі досить великої кількості зловживань, яку ми бачимо взагалі на ринку підакцизних товарів. У нас досить непогано виконується державний бюджет, бо він був реалістичний у майже всіх категоріях, окрім 2, да, збір ПДВ. А друге питання, яке ще не звучало, це безпосередньо збір акцизного
акцизного податку. За підрахунками Мінфіну, цього року бюджет може надрахуватися 25% прогнозованого виторгу підакцизних товарів, а це майже 10 мільярдів. Головна причина – тіньовий обіг продукції. За 2019-й обсяг продажу цигарок зменшився на 10%. Майже настільки ж скоротився обсяг продукції на складах. Однак купівля акцизних марок зменшилася удвічі більше – майже на 40%. Ми розуміємо, що не тільки зменшення споживання долучилось до невиконання бюджету за даною категорією, а це саме той тіньовий сектор, про який ми почули. Також у міністерстві наголошують на важливості прийняття необхідних законопроєктів, адже це частина євродирективи. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці телеканалу «Інтер». В Україні посилюється трудова міграція. Нині, за даними експертів, на заробітках від 4 до 6 мільйонів українців. У середньому щодня працювати за кордон виїжджають майже 100 людей. Переважно це молодь. Чому їдуть та чи планують повернутися, розкаже Жанна Дичак. Максимові лише 20. На заробітки в Польщу подався відразу після закінчення коледжу. Збирає там печериці. Тепер ось приїхав додому, уперше за 2 місяці, щоб відсвяткувати в колі сім'ї день народження. І зразу назад. В Україні на даний момент я ще не бачу свого майбутнього. Може, з часом, надіємося, що рік-два і будуть якісь зміни. На даний момент змін ніяких немає і зарплати я заробити не можу для того, щоб потримати себе на місці. За спеціальністю Максим – кухар. Каже, хотів би знайти на чужині роботу за фахом. Вчить мову. Таких, як він, молодих українців, зараз у Польщі чимало. І більшість повертатися додому не хочуть. На даний момент там, на тій фірмі, на Сопінських, то там дуже багато молоді. Там десь відсотків 40-50 працює з молоді, віком від 18 до 25 років. Потенційна трудова іммігрантка і 25-літня Яна також збирається в Польщу і теж легально. Каже, їде, бо в Україні не влаштовує рівень заробітку. Я працювала по спеціальності, я працювала в банку, я працювала на підприємстві. Якось не вистачає. На підприємстві, коли я працювала, зарплата була 5 тисяч. Потім найбільша зарплата, яку я тут отримувала, 6. За кордоном за роботу в офісі Яні пообіцяла 1000 доларів. Можливість добре заробити – головна причина, чому так багато українців зважуються на трудову еміграцію, кажуть експерти. Найбільше їдуть до Польщі. Торік поляки надали нашим громадянам майже 2 мільйони робочих віз. Зараз літом трошки менше людей виїжджає, можна так сказати. Найбільше виїжджає десь так весною. Люди їдуть переважно на сезонні роботи. Є такі, що вже там давно працюють, там роблять візу за візою постійно. Виїжджають різні люди, і вік різний також, як і молоді, так і старші. Багато є студентів, що роблять студентські візи. Тож потік молодих кваліфікованих кадрів навряд чи вдасться зупинити, кажуть фахівці. Навпаки, найближчим часом він може зрости. З 1 серпня у Польщі скасували податок на доходи для молодих працівників віком до 26 років. Це рішення вбиває відразу 2 зайців, зупиняє відтік власних мізків і привертає на ринок ще більше молоді з України. Молодіжі дуже багато їде. 10%, 60% молоді. Дуже багато. А що молодь має тут робити? Ніхто не хоче працювати за, як то кажуть, 300-400 гривень день. Більшість – це що залишається. А в Україні вже нині відчувається кадровий голод, наголошують експерти. Дедалі більше вітчизняних компаній не можуть закрити вакансії. Тоді, як лише з цього автовокзалу Івано-Франківську до Західної Європи щодня вирушають десятки автобусів із заробітчанами. Жан Тучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Утім, в Україні одна з галузей, де завжди потрібні працівники – вугледобувна. Саме вона є запорукою енергетичної безпеки. Про це нагадав співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Він привітав гірників із професійним святом, яке відзначають в останню неділю серпня. Для більшості міст на Донбасі це одне з найважливіших свят. Окрім Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей, вугілля видобувають на Львівщині та Волині. Юрій Бойко пообіцяв повернути престижність та затребуваність професії. День шахтера всегда очень знаковый и важный праздник для нашей страны, потому что угольная отрасль – это одна из основ нашей энергетической безопасности. А труд шахтера, он опасен, тяжел, но в то же время очень почетен. И я, пользуясь случаем, хочу поздравить всех шахтеров с профессиональным праздником, сказать, что временные трудности, которые были и пока остаются, они будут преодолены, и мы вернем вот этот престиж профессии на тот уровень, который они заслуживают. Люди, которые, рискуя жизнью, добывают важное для страны энергетическое сырье, они будут востребованы, они будут почитаемы, и мы сделаем все, чтобы они чувствовали себя
в стране защищенными. Я хочу поздравить всех наших шахтеров, сказать профессиональный лозунг, чтобы число спусков равнялось числу подъемов, чтобы не было аварий, травм, погибших, чтобы все люди были живы, здоровы, и шахтеры чувствовали, что страна о них заботится. С праздником, с Днем шахтера! Сьогодні офіційно розпочався саміт Великої Сімки. 70 людей заарештовані під час масових протестів поблизу французького Біарріца. Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ. Про що тим часом говорили світові лідери та чи згадували Україну, розкаже Олексій Пшемиський. Він у Франції. Каміння, бруківка, водомети і газ. Біарріц в оточенні. Понад 10 тисяч людей вийшли на акцію протесту північніше від міста, де відбувається саміт Сімки. На G7 зібралися головні винуватці кліматичної та соціальної кризи у світі. Вони нічого не роблять, щоб зарадити ситуації, лише погіршують її. Тому ми проти такої системи. Ми вимагаємо реальних змін. Учасники акції намагалися заблокувати міст. Після цього поліція розігнала мітинг. Протестували і з іншого боку, неподалік від кордону з Іспанією. Там до акції долучилися і жовті жилети, та вже традиційні гості самітів G7 – анархісти, антиглобалісти та марксисти. Трамп, Макрон, Трюдо чи Меркель – вони усі однаково вірні тільки великому бізнесу. Ми ж закликаємо до солідарності, боротьби з кризою довкілля, а ще покласти край гнобленню. Та от у самому Біарріці спокійно. Тут майже немає людей. Ще від учора популярне курортне місто перетворилося на справжній закритий форт із центром у фешенебельному отелі «Палац», де мешкають лідери Сімки. Навколо тут сотні машин поліції, блокпости та снайпери. Головні теми саміту G7 – єднання та рівноправ'я. Утім, за спинами тисячі правоохоронців, більше того, мільйонів своїх виборців та внутрішньополітичних проблем. Цього року лідери Великої Сімки, як ніколи, далекі від цих ідеалів. Британський прем'єр Джонсон має довести країну до Брекзиту, бажано не лишивши Лондон у економічних руїнах. Перед Трампом майорить новий президентський термін. Його Америка перш за все. Тепер, як ніколи, Білий Дім перш за все. Після багатотисячних протестів Макрон з острахом дивиться навіть на звичайних робітників у жовтих жилетах. А Ангела Меркель готується врешті розправити плечі після багаторічного перебування на посаді атланта європейської політики. Тим часом Європою дедалі впевненіше бродить привид популізму. Ви знаєте, хто це? Усі знають. Він буде чудовим прем'єром. Зуб даю. Саме британець Джонсон і його колега Трамп – два найбільших скептики саміту. Обидва мало вірять у майбутнє єдиної Європи та й самої Великої Сімки. Для Трампа – товаришувати з британцем. Це можливість частково замінити в торгівлі Китай. А для Джонсона – гарантії Білого Дому, козир у переговорах із ЄС. Переговори щодо торгівлі пройшли чудово. Ми укладемо величезну торгову угоду. Більшу, ніж коли-небудь мали із Великою Британією. Вони зможуть вільно плисти. Ніщо не тягнутиме їх на дно. До речі, стосовно вільного плавання, Дональде, ми б хотіли, щоб наші кораблі перевозили виноград із Нью-Йорка у Бостон. А ще хочемо продавати вам пироги зі свининою. Це було б чудово. Не обійшли G7 і тему Росії. Пане президенте, чи запросите ви Путіна на зустріч Великої Сімки наступного року у США? Не знаю. Ми говорили про це, про Росію, Путіна, клімат. Це були змістовні переговори, але побачимо. Та неофіційно журналістам розказали, рішення щодо повернення Росії вирішили відкласти, доки не буде врегульовано ситуації на сході України. Макрон активно педалює нормандський формат, тож, імовірно, по завершенню саміту знову порушуватиме це важливе для Києва питання. Справою статусу для господаря саміту мало стати, бодай, якесь порозуміння і в питанні Ірану, адже Перська затока фактично на межі війни. Та згоди в тому, як примирити Тегеран і Вашингтон світовим лідерам, поки дійти не вдалося. Звісно, ніхто з лідерів Великої Сімки не хоче, щоб Іран мав ядерну зброю. Але ми прагнемо миру і стабільності в регіоні. Але G7 – це неформальний клуб, і жодних офіційних рішень щодо спільного плану дій немає.
Зустрічі і переговори лідери проводитимуть сьогодні до пізньої ночі, а також завтра. Обговорять і клімат, і ситуацію в Кашмірі, і Африку. У Біарріц запросили низку африканських лідерів. Але спільної заяви, як зазвичай, цього разу, ймовірно, не буде. Лише пообіцяли провести в понеділок прес-конференцію. Із Франції Олексій Пшемиський, Олексій Шматов. Подробиці – телеканал «Інтер». Доки лідери країн Великої Сімки на полях саміту в Біарриці вирішують нагальні геополітичні питання, їхні половинки, а також перші леді Чулі та Австралії вирушили до французького муніципалітету Еспелет знайомитися із культурою басків. Спершу спробували відомий на увесь світ місцевий перець. Це основа тамтешньої кухні і вирощують ці плоди тільки на південному заході Франції. Далі перша леді країни господині саміту Бріджит Макрон запросила гостей на дегустацію сангрі. Там жінки скуштували п'янку напою та вирушили далі на шопінг. А от через свою другу половинку Герхард Шредер може втратити 75 тисяч євро. Таку суму вимагає від політика колишній чоловік нової дружини екс-канцлера як компенсацію за розлучення. Він уже подав позов до суду в Південній Кореї. Подробиці цієї пікантної історії знає Тетяна Логунова. Фестиваль класичної музики в Байройті чи щорічний бал преси в Берліні. На всіх світських заходах колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер з'являється не сам. Його супроводжує нова, п'ята на 25 років молодша дружина Со Йон Кім. Із перекладачкою з Південної Кореї Шредер познайомився на одному з економічних форумів. Розписалися рік тому в Сеулі. А гучне весілля справили вже в Берліні, у найдорожчому готелі німецької столиці. Щоправда, святковий настрій тоді трохи зіпсувала четверта дружина політика. Доріс Шредер-Копф у соціальних мережах зізналася. Поява Со Йон Кім стала останньою краплею, що зруйнувала її шлюб. Якщо колишня дружина Герхарда Шредера обмежилася дописом у соцмережах, то екс-чоловік Со Йон Кім пішов далі, до суду. Він подав проти Шредера цивільний позов і вимагає від політика 75 тисяч євро як компенсацію за душевні страждання і біль, які він пережив унаслідок розлучення. За даними ЗМІ, у позові покинутий чоловік стверджує, Шредер закрутив романи з його дружиною, коли у їхній сім'ї все було добре. А отже, розбив сімейне щастя, спровокував розлучення і осоромив його на всю країну. Судитися позивач хоче у Південній Кореї. Там подружню зраду ще донедавна вважали злочином, за який можна було навіть потрапити за грати. І лише 4 роки тому Верховний суд країни скасував цей закон, як такий, що не відповідає нормам сучасного життя. Шредер з дружиною цю пікантну ситуацію не коментують. Утім, раніше вони розповідали журналістам, що на час знайомства вже були вільними від зобов'язань перед своїми партнерами. Хоча офіційно і перебували у шлюбах. Тож тепер залишається чекати, на чий бік стане суд. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Можливо, вже скоро суд працюватиме над іще однією цікавою справою на фоні розлучення – першим злочином, скоєним у космосі. Зараз його розслідує Національне космічне агентство Сполучених Штатів. Йдеться, зокрема, про злам чужого банківського рахунку з борту Міжнародної космічної станції. Що у січні американська астронавтка Енн Маклейн, перебуваючи на МКС, без відома екс-дружини, зайшла на її банківський рахунок. Після цього колишня подруга Саймон Вордер подала скаргу про викрадення особистих даних у Федеральну торгову комісію США, а також генеральному інспекторові НАСА. При цьому Маклейн не вважає себе винною, бо знала пароль від акаунту. В інтерв'ю часопису New York Times астронавтка пояснила, просто хотіла переконатися, що сімейний бюджет у порядку і грошей вистачає на оплату рахунків і на турботу про сина Ворден, якого пара виховувала разом. Це сталося в січні 2019-го. Коли Енн була на Міжнародній космічній станції, я помітила якусь дивну активність, пов'язану з моїм банківським рахунком. Згодом виявилося, що вона мене переслідувала, контролювала мої дії, аналізуючи мої фінансові операції. Щоб упевнитися в цьому, я зателефонувала у банк і попросила відстежити активність на моєму рахунку. Та мені повідомили, що зафіксували користувача, який заходив з IP-адреси, закріпленої за НАСА. Хоча вона зараз і каже, буцімто мала на це право, я з цим погодитися не можу. Після того, як я подала на розлучення, вона однозначно такого дозволу від мене не отримувала.
Банківські картки, гроші та цінні речі, склади залізничної компанії Ізраїлю перетворюються на скарбницю, туди зносять забуті пасажирами речі. Що гублять найчастіше і за чим повертаються найшвидше, знає Антон Годліб. Важко назвати річ, яку б люди не забували у потягах. За статистикою, влітку найчастіше – сонцезахисні окуляри, взимку – парасольки. Склад забутих речей на центральній станції Тель-Авіва забитий від підлоги до стелі. Ось вивантажують чергову партію, доставлену з півночі країни. Кожного дня працівники залізниці виявляють у поїздах забуті пасажирами речі. Зараз у літній період залізниці Ізраїлю перевозять приблизно 250 000 пасажирів за день. І кількість забутих речей у ці місяці зазвичай зростає. Найчастіше забувають валізи і сумки. Дуже багато туристів користуються потягами. Хтось втомився від поїздки, хтось навпаки у занадто збудженому стані, і тому вони забувають речі. Коли співробітники станції знаходять забуте майно, вони передають його сюди, на склад. Тут воно зберігається кілька місяців. В окремому сейфі лежать особливо цінні речі. Коштовності, смартфони, годинники, комп'ютери тощо. Час від часу телефони дзеленчать, нагадуючи про себе. Ми їх періодично вимикаємо, бо весь час дзвонять. Але якщо чуємо дзвінок, намагаємося відповісти. Так швидше знайдеться господар. В окремих шухлядах зберігаються документи. Закордонні паспорти, водійські посвідчення та посвідчення особи, солдатські жетони. Іноді знаходять зброю і боєприпаси, які залишають солдати. Забувають велосипеди і електросамокати. Ось такий, до прикладу, коштує $1500. Офіс працює з ранку до вечора. Сюди можна прийти і поцікавитися, чи не знаходили втрачений предмет. Коли людина звертається до нас, ми її запитуємо, що загублено, на якому напрямку руху було втрачено, який вигляд мала річ. Якщо це, наприклад, наплічник, то що було всередині? У нас є описи, ми шукаємо схожі речі, а потім звіряємо. Буває до 200 звернень на день. Знаходять іноді неочікувані чи навіть кумедні речі. Живих рибок, зубний протез або навіть обручку. Одного разу звернувся чоловік за посвідченням особи на ім'я Елі Коен. Дуже поширене поєднання на зразок Іван Петренко. Таких виявилося декілька, але саме його документа не знайшли. Іноді забувають великі суми готівкою. Доходило до $20000. В такому випадку одразу викликають поліцію. Спеціалісти кажуть, зволікати із пошуками речей не варто. Кожні 3 місяці склади звільняють. Одяг, речі та валізи відправляють у благодійні організації. Коштовності та цінні речі віддають у поліцію. Там вони чекатимуть на своїх власників іще півроку. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Ще півроку зберігатиметься і таємниця з іменами переможців найвищої кінопремії «Оскар». Серед претендентів на визнання і українська стрічка. Це драма Нарімана Алієва «Додому», яка розповідає про кілька днів життя кримського татарина Мустафи та його родини. Автори картини сподіваються, що вона справить яскраве враження і на журі американської кінопремії. Адже її прем'єра відбулася у Каннах. У широкий прокат українська драма вийде у Франції та Великій Британії, а українські глядачі зможуть побачити «Додому» в кінотеатрах із 7 листопада. У нас, перш за все, ціль – попрацювати з фільмом на північноамериканському ринку, так. Показати наш фільм та, скажімо так, ще раз відзначити, що Україна на мапі кінематографічного світу існує. Цілею фільму є, перш за все, розповісти людську історію. А от українська дзюдоїстка вже здобула свою винагороду і стала наймолодшою двократною чемпіонкою світу в історії. 18-річна Дар'я Білодід підтвердила титул, який здобула торік у Баку. Цього року вона здолала всіх суперниць у категорії до 48 кілограмів у Токіо. У чвертьфіналі Дар'я перемогла іспанку, у півфіналі – представницю Монголії, а у фіналі – японку, яка виграла чемпіонат світу у 2017-му. Гуртуватися довкола національних цінностей і передавати історію свого народу. Для цього уже 8 років спілка вірмен України організовує відпочинок для вірменських дітей на Чорноморському узбережжі. Подробиці в наступному матеріалі. Дитячо-юнацький табір у Грибівці на Одещині. Другу половину серпня тут відпочивали 70 дітей з вірменських родин з усієї України. За словами організаторів, ця поїздка до моря – своєрідна відзнака. Протягом року школярі проявили себе у спорті, навчанні чи діяльності діаспори. От уже який рік підряд по традиції на берегу Чорного моря проходить дитячо-юношеський лагерь Союзу армян України. Во главе с председателем Веленом Шатворяном и его командой, и дети абсолютно на бесплатной основе имеют
имеет возможность провести 2 недели, не только отдыхая, но и обучаясь. Вихованці у таборі вивчають вірменську мову, долучаються до історії та культури історичної батьківщини. Окрім учителів, у цьому їм допомагають діти, які приїхали з Вірменії. Оскільки я приїхав із Вірменії і добре знаю рідну мову, то можу вірменську розповідати дітям про мою країну, адже про своє коріння треба знати якомога більше. Крім того, у таборі працюють 20 менторів. Це хлопці і дівчата від 18 і старші. Вони не лише стежать за порядком. Ну от ментор, слово ментор, це ми як не зовсім вважати, це як більше ми як сім'я. Як друг, як брат, як, можна сказати, навіть як отець. Тобто ми намагаємося максимально з ними знаходити контакт. Тому що кожен дитина – це індивідуальність. І, звичайно ж, море та гарне харчування. Перед їжею обов'язково молитва. У вільний час діти купаються у басейні, засмагають, влаштовують розважальні конкурси, грають у футбол і просто спілкуються. Одне з головних завдань табору – подружити вірменських дітей, адже вони – майбутнє діаспори. Щоб ми становились настоящими арменами. Щоб становились ближче друг до друга. От, наприклад, у мене є вже 2 друга, і вони дуже хороші. А під кінець зміни в табір приїхали гості з різних куточків країни. Регіональні представники спілки вірмен. Діти влаштували для них святковий концерт, співали вірменські пісні та виконували національні танці. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Танцювали та співали сьогодні і у Франції. М'який незвичайний фестиваль там влаштували. Чому виправдовувався британський принц і хто з голівудських акторів заробляє найбільше? Про це та інше далі в нашому огляді. 6 осіб довелося ушпиталити у США внаслідок удару блискавки. Інцидент стався у місті Атланта, штат Джорджія. Там саме відбувався турнір з гольфу. За словами очевидців, коли почалася злива, учасники шукали, де б сховатися. 5 чоловіків та дівчинка встали під сосну. І саме в неї двічі влучила блискавка. Турнір довелося зупинити. Постраждалих відправили до лікарні. За словами медиків, їхньому життю нічого не загрожує. Поліція Данії перегляне майже 11 тисяч обвинувальних вироків через технічну помилку. Йдеться про збій в системі, яка визначала геолокацію мобільних телефонів підозрюваних. Припускають, що це відбувалося останні 7 років. Помилку виявили та виправили лише кілька місяців тому. Нині переглядатимуть справи, в яких хибні мобільні дані могли стати вирішальним фактором при винесенні вироку. Насамперед розглянуть справи тих, хто вже відбуває термін у в'язниці. У Барселоні довелося евакуювати відпочивальників одного з місцевих пляжів. Там у воді знайшли вибуховий пристрій. Його на глибині 3 метрів та за 25 метрів від берега випадково виявив поліцейський дайвер, який у свій вихідний прийшов туди попірнати. Він припускає, що бомбу залишили 80 років тому під час громадянської війни в Іспанії. Доступ до пляжу наразі перекрили. Завтра прибудуть фахівці, аби підняти з дна стародавній снаряд. Коли піротехніки впевняться, що берег чистий, пляж знову відкриють для відпочивальників. Не підозрював, що він злочинець. Середній син британської королеви Єлизавети ІІ, принц Ендрю, знову намагався виправдатися за свою дружбу з американським мільярдером Джефрі Епштейном. Той нещодавно наклав на себе руки у тюремній камері, куди його запроторили до суду за звинуваченням у примушенні неповнолітніх до сексуального рабства. Принц Ендрю висловив співчуття усім постраждалим від дії Епштейна і зазначив, що уявити не міг, що людина, яку він знав 20 років, могла вчинити щось подібне. У французькому місті Шато-Жирон влаштували фестиваль рудих. Захід під красномовною назвою «Руде кохання» тут організують уже 2-й рік поспіль. У такий спосіб у Франції вирішили боротися з дискримінацією щодо рудоволосих. Мовляв, їх цькують у школах. А 6 років тому 13-річний школяр навіть вчинив самогубство, бо з нього знущалися через руде волосся. Для відвідувачів фестивалю грали місцеві музики. На місці можна було зробити собі татуювання та скуштувати смачні страви. У Франції близько 3% рудих. Найбільше ж у світі їх живе у Шотландії – майже 13%. Forbes склав список актрис, які найбільше заробили.
Другий рік поспіль рейтинг очолює Скарлетт Йоханссон. Вона за рік отримала 56 мільйонів доларів. Цьому сприяли роль у фінальній частині «Месників» та аванс за другий фільм «Марвел» «Чорна вдова». На другому місці Софія Вергара, в неї 44 мільйони. Третя – Різ Уізерспун з 35 мільйонами. Уперше до десятки потрапили Елізабет Мосс, яка знялася у «Розповіді служниці», та Марго Робі, яка зіграла в Тарантинівському «Одного разу в Голлівуді». В них по 24 мільйони. Компанія «Дісней» представила трейлер «Мандалорця» – нового серіалу з епопеї «Зіркових війн». За режисуру взявся Джон Фавро, який раніше зняв «Залізну людину» та «Короля Лева». У головній ролі – Педро Паскаль, що зіграв Оберіна Мартелла у «Грі престолів». Дія серіалу відбувається після подій повернення джедая, коли Галактична імперія вже впала, а Перший орден ще не створили. Серіал запустять у листопаді. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Мені бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.